Павлоградський водоканал передали обласній раді. Так вирішили місцеві депутати на позачерговій сесії міської ради. За словами очільника міста Анатолія Вершини, це вимушений крок через великі борги населення перед КП «Павлоградводоканал». Люди завинили підприємству 48 мільйонів гривень. Через брак коштів установа не може покривати борги перед водоводом «Дніпро-Західний Донбас». Після години обговорень депутати таки погодились передати підприємство на баланс Дніпропетровській обласній раді.